До послаблення карантину залишаються лічені дні, а українці ніяк не можуть втерпіти. Люди самі собі скасовують ізоляцію, часто навіть їдуть в центр міста, щоб просто погуляти. Байдуже на дистанцію, маскою заборонено тинятись парками, скверами. Чим може обернутися самостійне пом'якшення карантину? Про це далі у випуску. По-справжньому карантинним Львів виглядав у дощову середу. І ні, не через те, що люди нарозумилися, стали свідомими і осіли вдома. Просто травневий сніг, дощ і холод – не найкращі компаньйони для прогулянок. Ось нині ситуація дещо інша. Потепліло, виглянуло сонце і чимало львів'ян вийшли на вулиці. Випити кави, поїсти на лавочках чи просто посидіти в парку. І байдуже, що карантин ще не послабили і відвідування зелених зон поки під забороною. Просто дуже така подія приємна відбувається, і ми на шоці прийшли і сіли. Вибачте. А чому ж пішли без масок? Бо з масками. Ми п'ємо зараз каву, курим. Нарушуємо подвійно закон, в общем. І дуже соромимося, і просто забули, чесно, на емоціях зайшли і навіть не подумали головою. Буває. Серйозно кажу, не робіть так ніхто. Хто прийде в парк і сяде, я сама знайду і розкажу, як я зганьбилась. Ми йдемо до мами наверх, просто сіли випити каву, ми не гуляємо. Так, ми не гуляємо. Мара, можна входити. Ви знаєте, там машини є, у нас маленька дитина. А ми навздовж на Устяновича йдемо до гори. Я просто не побачив там попереджувального знаку, який би нам забороняв. З цієї сторони такої таблички немає, на жаль. І куди ж без любителів подорожей у громадському транспорті? Попри те, що курсує він у режимі спецперевезень і для проїзду потрібно мати спеціальний документ, це не заважає львів'янам кататися містом. Дозволи на проїзд ніхто не перевіряє, а отже можна їхати, вважають містяни. Куди їхати – немає значення. Головне, щоб не сидіти вдома. Такою думкою послуговуються чимало пасажирів. І все б нічого, якби хоч всі були у масках. Але ні. З кожним днем все частіше можна зустріти у транспорті людей про столиця. Та що там пасажири? Водії маршруток, трамваїв і тролейбусів теж не завжди у масках. Скажіть, будь ласка, чому без маски? Я тільки що здяв, бо мене вухо болить. А взагалі багато у вас пасажирів є без масок? Ні. Не пускаєте без маски? Я навіть виганяю. Ну, але дивіться, щоб самі їздили в масках, бо як-то виганяти людей без маски? Ні, я розумію. Тільки що здяв, резинка натирає вуха, як капець, розумієте? Розумію. Так що я в масці їжджу, так що чистенько, як має бути. Чому ви без маски? Водії громадського транспорту повинні бути в масках. На вулицях, звісно ж, охочих подихати свіжим повітрям теж вистачає. На вулиці немає змісту носити маску. Я заходжу в будь-яке приміщення, я одягаю маску. Я дуже швидко ходжу, мені важко дихати, я не створюю загрози нікому. Люди змучилися від карантину, і це дається в знаки. Висидіти в ізоляції багатьом не втерпець. Отож, львів'яни масово вирішують самостійно пом'якшити собі карантин, не чекаючи дозволу з боку влади. Психолог Ольга Швед пояснює це тим, що ми просто звикаємо до зростання статистики захворюваності, і вона стає для нас нормою. А через те, що серед близьких немає хворих, людині здається, що вірус існує десь там, за межами власного світу. І в неї починають відбуватись послаблення режиму. Тобто вона спокійно виходить з хати, вона починає зустрічатися з друзями, вона обговорює для самозаспокоєння дії, які виконує, і відбувається порушення режиму. Ну, ми спостерігаємо через вікно людей, які прогулюються, і через процес наслідування виникає бажання бути таким, як інші. І оце наслідування призводить до негативних наслідків. Так, уже третій день поспіль Львівщина б'є антирекорди з кількості підтверджених випадків інфікування. Спочатку 39 хворих за добу, далі 42, тепер 65. Статистика не тішить, і якщо вона й далі погіршуватиметься, то послаблення карантину у Львові годі й чекати. Ми будемо моніторити кожного дня ситуацію, і якщо не буде якогось різкого піку, тоді окей, є послаблення карантину. Якщо ми побачимо якусь незрозумілу динаміку, ну тоді стоп.
Та це не зупиняє людей, які вже не витримують такого собі домашнього арешту. Якщо карантин не пом'якшить влада, то містяни зроблять це самостійно. Штрафи теж уже нікого не лякають, адже щаста суд не визначає порушникові покарання через відсутність складу злочину. Відсутність чітко прописаних норм. Оце є на сьогоднішній момент дійсно проблемою, тому що особу можна покарати як адміністративно, так і кримінально. Такого бути взагалі не може, бо має бути чітко і визначено, за що особа несе і яку саме відповідальність. А в нас так виходить, що невідомо хто, за що і чому має відповідати. Разом з тим, поліцейські на Львівщині вже склали понад 650 протоколів за порушення умов карантину. Богдана Струк, Юрій Ворський, Володимир Студений. Правда тут, Львів.